Друзі, як бачите, ми таки доїхали до стрільбища Купол, до нашого, як там правильно? Кабан, що біжить. Так, до нас... кабана, що біжить. З нами на одного Антона більше, тому вітайте, пане Антоне Кудріно. Так, так, привіт всім. І як бачите, кабан ще не біжить, але скоро він побіжить. Поки що стоїть. І ми будемо з'ясовувати, хто з нас найкращий в цій вправі, але не просто найкращий, а в кого правильніша зброя. Так? Я точно знаю, хто буде найкращий і в кого найправильніша зброя, бо бачите, у Антона сошки, і він явно буде стріляти з сошок. Я просто не встиг їх зняти. Мені здається, що це буде значна перевага. Будеш знімати, ні? Та не буду знімати, вже буде добре. Все тактикульно в мене. Ну добре. Ну але крім жартів, я так розумію, що як ми стріляємо? 50 метрів, да? 50 метрів, так. Нарізна зброя. Так. Кабанчик бігає. Яка вона швидкість зараз? Друга швидкість, так? Да? Друга швидкість. Це а 10, що це означає? 3,8 секунди 10 метрів пробігає. Ага, 3,8 метри за секунду кабан проходить 10 метрів. Ну, тобто така швидкість нормальна. Середня. Середня швидкість. Яка в них середня швидкість? Оце... наш експерт мисливський може сказати, яка середня швидкість кабана? Ну, трошки більше. Але то якщо злякати? Ну, це спокійний. А якщо... Це спокійний кабан. А якщо спить, то трошки менше. Не дуже наполоханий. Ага. Ну окей, тепер про зброю, тому що ми насправді тестуємо не тільки самих себе, але й ще наш вибір зброї. Тому в Антона Кудріна мисливський напівавтомат. Ну, геть мисливський. Геть мисливський напівавтомат Merkel SR1 з прицілом Zeiss Conquest. Merkel SR1 Basic Suppressor. Вибачте, Basic Suppressor, так. Це принципово. Це принципово. Та дай, тому... може він сам розкаже. Давай сам. Бо цей карабін створений саме для роботи з супресором. Ага. Чого в більшості напівавтоматів нема. Це, до речі, важливий момент, бо багато мисливців хочуть на напівавтомати чіпляти модератори. І деякі системи для цього не пристосовані, закінчується це виходом напівавтоматичного карабіну з ладу. Тому ось такі карабіни, на яких прямо написано, що можна ставити модератор. Оце воно, а все інше під питання. Окей, приціл. Приціл – це Conquest V6, загонник так називаємий, угу, в наших краях. Так. 1,1, 6, 24 мм угу. У нас об'єктив. Ну, калібр? Калібр 30.06, Springfield. Ну, абсолютно мисливський абсолютно варіант. Абсолютно кабанячий взагалі. Калібр. Кабанячий калібр. Лишилося сказати тільки про модератор. Це модератор. Атек. Атек, карбон. Легенький. Карбон. Підготовлений в нас мисливець. Так, да, так, да, так. Да. Так. В мене Blizzard R93. На жаль, він вже не випускається, але в нього є спадкоємець, скажімо так. Це модель R8. І головне, що принцип перезарядки тут такий самий, це прямохідний затвор. Тобто ми маємо напівавтомат, прямохідний затвор в цьому блайзері. 308 калібр, приціл Zeiss Diawari 1.5x6x42. В принципі, я думаю, все зрозуміло. Може, проложу ще раз? І сошки. І сошки, от тільки так, хотів сказати. І сошки. І сошки. Трошки те, що про неї розказують. Ложа GRS, я думаю, багато так, хто такі багато ложі хто вже знає. Бачив. Вона зручна, комфортна, приємна і значно тепліша. Ось зараз на дотик. Бачите, я в рукавичках, а от у колег, у котрих дерев'яна зброя, вони навіть без рукавичок. У нас їх просто немає. Їм комфортно. У мене традиційна болтова гвинтівка, ну тобто з повздовжньо ковзним затвором, Remington 700 з 20-м стволом у 308-му калібрі. Зверху, ну єдине що, гвинтівка перевкладена у ложу Макпул Hunter 700. Тому що, ну Hunter, ми ж сьогодні перемогли. Тому що Тарас не може просто так постріляти, йому треба щось кудись перекласти завжди. Не можу, але це дуже класна ложа і у неї є, наприклад, шахта для магазинів. Я от можу, на відміну від усіх вас, я можу зробити отак, бачите? Тобто в нього буде величезний 10-зарядний магазин. Ну і правилам полювання в Україні це абсолютно дозволено. Так, тому що це ручна перезарядка. От ну, хочу... але я боюсь, що воно мені не знадобиться, тому що навряд чи я встигну зробити більше одного пострілу за ці 10 метрів, які пробігає кабан. Але ж він буде кілька разів бігати. Побачимо. На карабіні стоїть оптика Night Force SHV, шутер Hunter Warminter. Кратність від 3 до 10.
Тобто 3 на 10. От, до речі, а на якій кратності ви всі будете стріляти? Я планую стріляти з мінімальною в півтора. Да? А ти? Ну, я так, зі свого досвіду знаю, що в мене краще виходить там десь на 4, а то навіть і на 6. Ага. Добре, коли немає досвіду, правда? Да. Ну, а я буду стріляти, мабуть, на 3, а там побачимо, що з цього вийде. Саундмодератора із Сутра, мій єдиний неповторний, який вже пройшов 1010 пострілів, мабуть, жодного разу не чищений, у кавері Манта. Такий гумовий, зручний кавер, особливо взимку, об нього приємно гріти руки, не опікаючи їх. І пішло, пішло. Все, реклама, да. Збройова школа. Збройова школа почалась. Окей, все, для тих, хто вже втомився. Чекай, чекай, давай як про стрільбу. Буде відбуватися експеримент? То це до тебе питання. А, до мене? Да. Питай тоді. Як буде відбуватись експеримент? Отже, експеримент буде відбуватися наступним чином. Спочатку ми трішки потренуємось, просто згадаємо, як це взагалі відбувається, саме ми з Тарасом. А потім ми вирішили, що буде 4 прогони кабана. Тобто в нас буде, як це правильно називається? Прогони? Прогони, ну, прогони так. Так, 4 прогони і необмежена кількість пострілів. І ми подивимось, хто з нас зможе зробити більше влучань, і рахувати ми влучання будемо як? А ось тут я би... По-спортивному. Ну, або по-спортивному, або анатомічно. Коротше, як по-всякому будемо рахувати наш спеціаліст. Я за те, щоб по-спортивному. Вирішить, як ми будемо рахувати результат. Я заряджаюсь. До речі, в мене 3 патрони в магазин і 1 в патронник. Четвертий не лізе. І ще 2. Четвертий не полізе. 2 на гвинтівці. І ще у мене такий читінг, у мене ще 2 на гвинтівці. Ти великий оптиміст. А як у вас з цим справа? В тебе скільки набоїв в магазині? 10? Скільки? Який магазин поставлю, стільки буде набоїв. Клас. А в тебе? У мене рідний магазин. 5 плюс 1. Так, але ж не можна. Але ж не можна, бо він напівавтомат. Тому є додатковий 2 на 2 набої. Ага, тобто 2 в магазині, 1 в патроннику. Ну, це спочатку. Ага. Бо я так придумав таку собі, пригадав таку собі такий сценарій, що в нас воно навіть є сценарій. Ну, як у нас кабани будуть бігати, щоб ну, подивимось. Без команди. От зараз ти на тренуванні будеш командувати. Ага. Командувати будеш. А потім, коли ми будемо на залік стріляти, я вважаю, щоб це було так, як на полюванні. Інтересно. Бо там кабанам ніхто нічого не говорить, кроме гоп-гоп десь. Ну окей, тоді поїхали. Я думаю, що на тренування 4 постріли буде достатньо. Подивимось, куди я влучу чи ні. Давай. З якої сторони? Кабан справа. Ага. Ну, готовий, давайте. Побіг. Нічого. Ну, куди ти його? Ну. Кабан зліва. Давайте. Ну. Ну що, подивимось? Ще один прогончик. Все, 4. Ні, це ти 4 рази вистрілив. А, ну, тому ж треба повернутись. Так, ну, спробуй все ж таки 2. Побіг. Дивіться, гарна здвіючка в мене тут. Все одно на полюванні. А я так... Чомусь мені казали, що він тут десь сюди прилетить. А скажіть, будь ласка, шановний наш ветеринар, він від цього помер, чи ми б його шукали багато днів років. І років? Років, так? Це абсолютно не смертельно, але ж там дуже хронічне нежить йому. Хронічний нежить. Так. Ну добре, пішли подивимось, як у вас вийде. Хоча що? Він би, мабуть, впав. Я думаю, що впав би, а потім впав підняв. Би... Скочив. Ти прийшов на нього, так. Сів так, і поїхав. Я б не сів ніколи на кабані. Я ж інтелігент. Да. Пішли. Ну, хорошо. Ну, добре. Кабан справа. Справа. Хай Бог миле. Дай. Побіг. Пильнуй.
А ти бачив, як кабанчик дубку показує в кінці так трішки? Декілька секунд. Я точно не встигну зробити два постріли за прогон, це виключено абсолютно. Кабан справа. Побіг. Ну тоді роби їх дуже звичними. Не встигаю. Миттєва смерть. Миттєва смерть. Два рази навіть. Ти диви. Ой, а що це так перевиніс? О, він незадоволений, бачиш? Ще не відділ. Перевиніс. Питань нема. Що там? Поки шкаф. Це результат. Ну, так. Да. А там не результат. Так, ну що, майстер-клас. Дай. Побіг. Звісно. Ну, встигає, дивись. Ну, можна було і третій зробити. Можна, каже, було і третій зробити. Так, обережно. Дай. Побіг. Лента за лентою. Ось вам досвід. Дивись, ну, яка краса. Це. Ти бачиш? Рука набита, що робить. А тут цікаво. А тут цікаво. Тут кабан був добутий шрапнеллю. Бачиш? Ну, понятно. Як він вміє. Я нічого не зрозумів, що це таке. Ти влучив в стовпчик. В стовпчик, чи що там, бруствер. І куля полетіла через нього. І вона, бачиш, шматками вже розлетілася. А, це я занизив. Ти влупив. Ні, ти пізно. Це третій твій був, коли він заїхав вже. Тобто зброя в тебе нарізна, а бачиш, ти ж ротом стріляєш. На залік правила такі. В нас буде 4 прогони кабана, але не за командою і не обмежена кількість набоїв. А, то це буде такий рандом. Ну, так. Ну, перший раз ти знаєш, звідки він біжить? Справа, і ну, а потім легко порахувати, але без команди. Хорошо, але всього 4 парогони, а патронів скільки влізе? Скільки вдасться зробити пострілів? На свій напівавтомат автомат, я, чесно кажучи, не що? Знаю, як я буду докидувати. Ой-ой, ми бачили твої влучання. Ну, так, давай, було... хай стрельне. Я готовий. А тоді... Тим часом ти міг докинути на собі набоїв. Докинься скоріш. Ще один йде. Там табун йде. Я його навіть чую. Мало взяв. То не. Патронів. Да? Я собі оптимістично взяв. Такі варіанти не проходять. 6 пострілів. З таким ентузіазмом оце... Тоді давай гвинтівку і біжи по своїй мішені. Дивись, ну це схоже на... Я не знаю. На шматки оболонки. Так. Так, 8К і 5К. Ага. Це у нас 13. Це не рахуємо? Як ви будете? Звісно, ні. А, отак. Це не рахуємо. Тільки круглі дірочки рахуємо. О, яка десятка гарна. Одна. А за відбиту щелепу я б, мабуть, штрафував. Штрафував? Чому це штрафував? Ну, тваринка... Страждать буде кабанчик. Тваринка помре, штраф мінус 1000. А, хороший підхід. Ну, я, мабуть, не буду стріляти з таким суддівством. Ну окей, наступний. А, ну тут максимум 3 бали. Якщо навіть якусь дірку врахувати, да, то воно тобі сильно не допоможе. Не допомогло. Ну тримай. Ти будеш у нас АД. А, я думав А1. Але ж ні. Ага. Робимо. Досилаємось. Не думаєш, скільки ти стріляєш. Прицілюємось. Ой, вже біжить. 4. Я чую. Ай-яй-яй. Мені здається, він забагато балакає, як для мисливця, як ти говориш. Я хочу... Ну... Він забалакує кабана. Забалакує, думаєш?
поняв. Встиг. Да, десь в лапу, мабуть. Ну, бачиш, а кажуть, що така гвинтівка не підходить. Не підходить. І ще один. О, красиво було. Кудись в дерево. Да. Скільки їх там в мене? Так, щось я дивлюсь там у дошці. Там ну все. Забагато все, да? Дірок все. З'явилось. Скільки пострілів зробив? Шість? Не знаю. Ну як ти не знаєш? Не знаю. Ти диви, як пішов. Аж підстрибує. Угу. Бля, ви виглядаєте, як базарні баби в під'їзді. А в той час, особливо, якщо прислухатись, можна почути, як мандражує кудрін. Да. Кажи. Концепція моя не спрацювала. Це мінус тисяча, так? Да, десь таке. Ні, ну, з однією ногою. Зато він... нолік. Це нолік. Так. Так, бачите, що робить поспіх? Т.О. Т.О. При тому, що це по одному я стріляв. Ага, а що тут? Але не влучав. О, це кабан-паралітик, так. Ні, ну що, він далі не побіжить теж? На передньому приводі побіжить. Да. На передньому приводі він бігає дуже добре. Дідько. Ну, це тут. Задню порожнисту вену він ліг. Яку, каже, вену? У задню. Ну, а за оце, мабуть, ще мінус тисяча, не? Це вже, ну, ми ж пам'ятаємо, що це мінус тисяча. Ну, як мінімум, я вже не програв. Це чудово. Ну, коротше кажучи, якщо у вас болтовик, не намагайтесь встрелити двічі. Краще один раз, але ретельно. Так, тому, ну що? Нічого гарного з цього не виходить. Став мій час. Було весело. Поки Антоніо стріляє, будемо курити і коментувати. Нервово, так? Нервово. Ну, давай. Мені цікаво, як він зараз буде дозаряджатися. Так, я думаю, що це буде епічно. Прикольно. І чи є в нього чіп? Ну, враховуючи наші результати, так, він може зробити просто там два постріли чи три, і цього вистачить. Звісно. От дивись, дивись, щось починається. Ти диви, який спритний. Так, а кабан не їде. Чому не їде кабан? Кабан, їдь! Ось він. Та ти дивись, що він робить. Встигає? Ти встигає? Якби оце кабани з такою паузою ходили. Не дуже встигає. Мінус кабан. Нічого, нічого. Ще зараз він накидає. Зараз він йому три засандалить, дивись. Ану. Ану. Так. Так, знов в дошку. Руйнуєте стрільбище. Ну, закінчив, так? Ми отак. Оп. Що ловкость рук. Він підмінив мішень тільки що, ти бачив? Ловкость рук, так. Так. Що, десяточка? Та ні, ну тут лінія, я б не зараховував це як десятку. Зараховував. Ти як гадаєш? Мінус тисяча. Взагалі мінус не зараховував. Мінус тисяча. Так. Ні, ну тут 18. Ну окей, 18. А тут цікаво. Ну це не можна, тут відбив йому... Ні, я думаю, що отут він би ліг. Тут би ліг? Ні, він ліг і став і продовжив би життя. Тому це мінус тисяча. Це печінка, а ось це 8 мінус тисяча. А там нормально. А це? Ну, а це? Так, тут залікова 5,8, так, да? Да. Да, 13. Мінус тисяча і... Мінус тисяча. Ну, це таке. Не... Це таке. Таке, заросте. Так. Заросте. Так, заросте. 13. Ну, джентльмен. Ну, я думаю, що очевидно, хто переміг, мені здається, так? Але що ми можемо про це сказати? А що ми можемо сказати? Ну, висновки треба якісь робити. Ну, да. Висновки, як на мене, очевидні. По-перше... Мінус тисяча, мінус тисяча, мінус тисяча. Це значить, так, що у кожного з нас є влучання, через які тварина, якби це була тварина, вона продовжила жити, бігти, але при цьому мучилась. Це був би підранок, якого треба було б добирати, за ним ходити, його там знаходити. Ну, коротше кажучи... Такі підранки, вони дуже погано добираються. Так, да, надзвичайна морока, і так стріляти не можна. Саме для того ми, власне, сюди приїхали, щоб дізнатися, як ми взагалі стріляємо.
Ну, а по системам якийсь зброєння? Висновок у нас невтішний. Невтішний. Да? Невтішний. Ну, треба тренуватись частіше, мені здається, і робити, може, менше пострілів, але впевнених. Так? Так. Це основне, тому що на плотність вогню не треба, на щільність вогню не треба сподіватися. Точно. Тому що мисливець має зробити один, але влучний постріл саме туди, куди треба. Ну, а по зброї ви самі все бачили, я думаю, що можна далі не коментувати.